Складні речовини. Сполучення атомів різних хімічних елементів породжує надзвичайно велику кількість відповідних речовин. У десятки тисяч разів більшу, ніж простих речовин. Речовину, утворену двома або більшою кількістю елементів, називають складною речовиною або хімічною сполукою. Більшість складних речовин мають молекулярну будову, тому температури їх плавління і кипіння невисокі. Частина таких речовин має запах. Молекулярною сполукою є вода. Її молекула складається з двох атомів гідрогену і одного атому оксигену. Молекулярну будову мають чадний і вуглекислий гази, обидва утворені карбоном і оксигеном. Цукор, етилевий спирт, оцтова кислота, утворені карбоном, гідрогеном і оксигеном. Кількість атомів у молекулах складних речовин може бути різною від двох до сотень і навіть тисяч. Деякі сполуки мають атомну будову. Однією з них є мінерал-кварц, головний складник піску. У ньому містяться сполучення між собою атоми силіцію і оксигену. Існують також складні речовини, утворені іонами: це кухонна сіль, крейда, харчова і кальцинова насода, вапно, гіпс і багато інших. Кристали кухонної солі складаються з позитивно заряджених іонів натрію і негативно заряджених іонів хлору. Назви складних речовин у цьому і попередніх параграфах підручника ми наводили традиційні, технічні або побутові назви складних речовин крейда, кварц, харчова сода тощо. Крім них використовують і хімічні назви, наприклад, хімічна назва кухонної солі, натрій хлорид. У ній перше слово є назвою одного із двох елементів, якими утворена речовина. Його пишуть з малої літери, а друге походить від назви іншого елемента органічні та неорганічні речовини. На уроках природознавства ви дізналися, що речовини поділяють на органічні та неорганічні. Раніше органічними речовинами називали ті, які містяться в живих організмах. Це білки, жири, цукор, крохмаль, вітаміни, сполуки, що зумовлюють колір, запах, смак, овочів і фруктів. Згодом учені виявили, що існують і інші подібні за складом речовини, які можна добути лише в хімічній лабораторії, серед них фармацевтичні препарати, синтетичні барвники, полімери. Тепер до органічних речовин зараховують майже всі сполуки карбону за винятком чадного і вуглекислого газів, креди, харчової та кальцинованої соди деяких інших сполук. До неорганічних речовин належить решта складних речовин, а також усі прості. Неорганічні речовини, як і органічні, поширені в природі. Вони містяться в ґрунті, мінералах, гірських породах, повітрі, природній воді. Деякі з них є в живих організмах. Висновки. Складні речовини хімічні сполуки, утворені двома або більшою кількістю хімічних елементів. Багато складних речовин мають молекулярну будову, деякі складаються зі сполучених між собою атомів. Розрізняють органічні та неорганічні речовини. До органічних речовин належать майже всі сполуки карбону, а до неорганічних решта сполук і прості речовини.